Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. МОЗ готує термінові рішення щодо ситуації з захворюваністю на COVID-19. Про це повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Протягом останнього тижня в Україні фіксується підвищена кількість зареєстрованих випадків коронавірусної інфекції. А на ранок 11 червня в Україні виявили 689 випадків зараження коронавірусом. Це новий антирекорд. Очільник відомства наголосив, карантин пом'якшили, але не скасували. І жоден етап послаблення не означає анулювання протиепідемічних заходів, зокрема маскового режиму чи використання антисептиків. Коли ми пропонували пом'якшення карантину, ми в тому числі вважали, слухали вас, розуміли, що ви всі втомилися, але вони були чітко прораховані з урахуванням тих заходів безпеки, які повинні бути. Але подивіться на вулиці, подивіться, що відбувається навколо вас. Ми всі вийшли з карантину, ми всі вирішили, що його вже не існує, що такої загрози немає, як COVID-19. Просто подивіться на цифри, які кожного дня ми фіксуємо. Звичайно, зараз в цій ситуації, коли в нас є таке підвищення кількості, ми будемо пропонувати проведення певних заходів заради здоров'я українців. Оновлять пляжну зону, облаштують спортивні майданчики та прокладуть велодоріжку. Це лише деякі елементи правобережної набережної, яку планують збудувати в Кам'янському. У міськраді кажуть, до кінця 2020-го розроблять проєктно-кошторисну документацію, а вже наступного року розпочнеться будівництво, якою буде візитівка Кам'янського, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Велике будівництво, воно незабаром розпочнеться у Кам'янському. У місті планують привести до ладу набережну, оновити пляжну зону, пішохідний міст і частину території за ним. Попередні напрацювання вже є. На теперішній час мост привели до ладу, це пішохідний міст. Тобто у подальшому планується його реконструювати, щоб було можливість забезпечити проїзд обслуговуючого транспорту на дальню зону цієї зони відпочинку. Територія за мостом має стати сучасною набережною. Пішохідні зони вимостять тротуарною плиткою, а підсвічуватимуть їх сучасні LED-світильники. Облаштують майданчики для активних видів спорту. Буде де проїхатися велосипедистам. Для них прокладуть окрему доріжку. Ми займалися спортом, і тенісом, і настольним, і в хокеї грали, і так. З жіною зустрітились на катке, на масовому катанні. Вот. Так що треба по всьому місту розвивати, щоб молодь не по цим нічним барам і цим забігаловкам, а іменно займалася спортом. Осучаснять і нинішню пляжну зону. Вона буде вирізнятися парасольками та навісами. Планують встановити сучасні роздягальні та душові. Благоустроєна буде територія пляжа, нові сучасні зонтики, лежаки, також будуть предусмотрені спуски в воду, безпечні для людей з обмеженими можливостями, чого зараз на пляжах немає. Це все буде зроблено безпечно. Для зручності городян прямісінько до води прокладуть пішохідні доріжки, а до місця відпочинку пустять додатковий автобус і зведуть зупинку. Можна буде спускатися, в принципі, к воді, тобто зона буде чиста, будуть проложені дорожки для безпечного спуска. Зонтики будуть оборудовані нові, сучасні, з лежаками. Тобто все, як положено, для того, щоб це була хороша зона відпочинку. У міськраді Кам'янського кажуть, до кінця 2020-го планують розробити проєктно-кошторисну документацію та отримати висновок «Укрінвестекспертизи». А за втілення ідеї візьмуться вже наступного року. Після завершення робіт набережна має стати візитівкою міста. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі будують зливову каналізацію на вулиці Янтарній. Там її не було взагалі. Тож після дощу місцевим доводилося переходити дорогу по воді або обходити її. Роботи на об'єкті стартували у квітні. Зараз біля будинків прокладають трубопровід та облаштовують каналізаційні колодязі і дощоприймачі. Проєкт передбачає і благоустрій території. Ремонтники заасфальтують дорогу, висадять дерева та газони. Все завершити планують до середини вересня. І будемо переходити на благоустройство території, установка бордюрів, встановлення асфальтового покриття, благоустройство таких
площадок под мусорные баки, подъездные зоны, тротуары, установка лавочек мусорных. У нас была проблема со стоячей водой по дворам. Особенно после ливни, которой отличается Украина. И многие люди переходили, проходя сюда, переходили здесь, для того, чтобы можно было пройти к своим домам. Дети, которые ходят в 47-ю школу, после дождей не могли перейти пешеходный переход. Теперь я думаю, что эта проблема с производством данной ливневки уйдет. Поліцейські Дніпропетровщини заступили на посилене патрулювання. Оперативно-профілактичні заходи триватимуть протягом кількох тижнів. У відпрацюванні області беруть участь працівники карного розшуку, патрульні поліцейські, управління протидії наркозлочинності та управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми. Під час патрулювання акцент зроблять на попередженні та припиненні вуличних злочинів, а також боротьбі з наркозлочинністю та незаконним обігом зброї. Кожного дня ми фактично будемо проводити такі розводи, такі відпрацювання, і кожного дня додатково буде виходити від 400 до 600 поліцейських, і навіть не тільки з нашої області, а будуть залучатися і спецпідрозділи сусідніх областей. Є певний аналіз кримінальної ситуації по дням, по годинам, і вони будуть залучатися саме в ті дні і саме в ті години, коли йде найбільші спалахи кримінальних правопорушень. Коноплі на майже 200 тисяч гривень. На Дніпропетровщині в кількох районах виявили посіви нарковмісних рослин. Незаконні плантації знайшли у трьох селах Павлоградського району. Загалом правоохоронці вилучили 1000 рослин та затримали 2 доглядачів незаконних посівів. Зараз чоловіків перевіряють на причетність до розповсюдження наркотичних речовин на території Павлоградського району. Все вилучене направили на експертизу, а поліція відкрила кримінальне провадження. Таксі не за гроші. У Дніпрі працює соціальне таксі для людей з обмеженими можливостями. Перевезення безкоштовне, але поїздка не має перевищувати 3 години, та й кількість подорожей обмежена 3-4 рази на місяць. Послуга доступна вже 3-й рік поспіль. За цей час нею скористалися понад 11 тисяч дніпрян. Соціальне таксі в дії бачила наша Кристина Малікова. На дворі ще й півні не співали, а водій Володимир вже на роботі. Перевіряє на справність свою автівку, адже скоро в дорогу. Професія в нього хоч і звичайна, та все ж таки має свої родзинки. Чоловік працює водієм таксі, але не звичного, а соціального. Щодня 5 днів на тиждень розвозить людей з обмеженими можливостями. Є зовсім люди немічні, так будемо казати. Все одно хтось должен робити, возити. Це все одно, що водитель скорої помощі. Ти не знаєш, сьогодні кого везеш, завтра кого ти будеш везти. Софія прикута до інвалідного візка майже 15 років. У дитинстві вона перенесла важку хворобу. Однак це не зломило дівчину. Вона активно займається спортом. Аби дістатися на тренування, користується послугами соціального таксі. Каже, зручно і комфортно, а сісти в автівку допомагає водій. Досить комфортно і вчасно, ще з запасом. До карантину стабільно, це був раз на тиждень, коли я на тренуванні їздила. Вони мене в одну сторону, а вже потім мене відвозили додому. Соціальне таксі працює у Дніпрі вже 3-й рік. Щодня на лінії виходять 4 автомобілі, 2 з них нові Рено, їх придбали міським коштом. Сама послуга безкоштовна, але скористатися нею можна лише 3-4 рази на місяць. Соціальне таксі орієнтоване на надання послуг з перевезення осіб з інвалідністю першої та другої групи з захворюванням опорно-рухового апарату та осіб з інвалідністю першої групи з порушенням органів зору. Для того, щоб скористатися послугою соціального таксі, необхідно перебувати на обліку у відділенні міського центру соціальної допомоги. Замовити соціальне таксі можна за 10 днів до виїзду, а сама подорож не має перевищувати 3 години. Подробиці за телефонами, які ви бачите на екрані. Кристина Малікова, Денис Крикус, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Знайдіть історичну цікавинку і отримайте приз. В області стартував конкурс на майданах історії Дніпропетровщини. Його мета – розвиток туризму та популяризація цікавих місць рідного краю. Учасникам стати просто. Потрібно знайти історико-культурний об'єкт, зробити
зробити його фото, написати про нього історію чи захоплюючу легенду та запропонувати проєкт з його благоустрою. Заявки на творчий конкурс треба надсилати на електронну адресу openbiz.org.ua/gmail.com. Дедлайн подання – 9 липня. Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам гарного дня. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить.